Олена приїхала до Кишеніва з Вінниці. Сім'я жила неподалік від військового об'єкту, який постійно обстрілювали. Залишатися вдома було небезпечно, тому до Молдови виїхали в перший же день повномасштабного вторгнення з двома валізками і двома доньками, одна з яких на той момент була в інвалідному візку. Поранилася під час обстрілів. До Молдови я приїхала в перший день, коли розпочалася повномасштабна війна на Україні. Приїхала як біженка. У мене було одна рубашка, одні штани зі мною, дві валізи, дитина в інвалідному візку і маленька донечка. І вийшло так, що Молдова стала домом. Ми тут залишились. Тепер ми тут, я тут працюю, живемо, діти навчаються. Тепер Молдова мій новий дім, завдяки якому я можу допомагати і Україні, і українцям Молдови. Олена ділиться. Із зовсім чужої, незнайомої країни Молдова стала для неї другою батьківщиною. Адже тут свої можливості вона реалізувала на повну силу. Каже, став у нагоді досвід, отриманий в Україні, і знання іноземних мов. Майже одразу українка почала співпрацювати з благодійними організаціями та фондами, приєдналася до міжнародного жіночого клубу, проводила заходи у допомогу співвітчизникам, співпрацювала з міжнародним благодійним фондом Hope For. Голова фонду, британець Кріс Ломас, говорячи про Олену, не приховує емоцій. Олена joined us. We were recruiting for quite a junior role. Олена приєдналася до нас. Ми шукали людину на молодшу роль, але на співбесіду прийшла ця дивовижна людина. І ми одразу зрозуміли, що вона нам потрібна. Тож ми призначили її нашим операційним директором. В Олені я знайшов рівну собі. Вона стала ковтком свіжого повітря. Вона вливає свою безкінечну енергію, незважаючи на труднощі, з якими зіткнулася вона та її родина. Олена зайняла керівну посаду в нашій організації та приєдналася до мене, щоб справді очолити відповідь на те, що відбувається в Україні. Head up the response to what is going on across the border from here. Колись не приїхала, спочатку дуже злякалася, що в мене з собою нічого немає, крім однієї рубашки, одних штанів, дипломів, нічого. І на диво мене ніхто про них і не запитував, коли я шукала роботу. І з часом я усвідомила, що найбільший мій багаж це в серці і в голові, тобто в розумі досвід такий є. Як виявилось, цього абсолютно достатньо, щоб почати нове життя не тільки в Молдові, а в будь-якій країні. Тому що ми саме основне беремо з собою десь ось тут. Але в Україні я займалася останнім часом тим, що багато працювала в благодійності, дуже багато років. У мене був свій благодійний фонд, багато в волонтерстві в Ротарі-клубі. А основна робота була в державному секторі. Я очолювала департамент, який займався соціалізацією та інтеграцією ветеранів АТО, які поверталися з війни додому, з війни на сході України. Вдів, їх дітей військових. Тобто в мене був великий досвід, як соціалізувати, інтегрувати внутрішньопереміщених осіб або біженців. Відповідно, з цим досвідом, з досвідом створення програм державних, з досвідом створення проєктів, я приїхала до Молдови. І цей досвід виявився в першу чергу корисним мені, тому що я була така сама, як вони. Ніхто не знав, як складеться життя, але я автоматично стала на місце таких же самих людей, для яких я це все придумовувала. Відповідно, в моєму мозку в голові спрацював план, яким чином я можу вижити, будучи на їхньому місці. Всі ті поради, які я давала їм, я тепер давала собі. У вересні Олена приєдналася до команди щотижневика як перекладач в рамках проєкту ЮНЕСКО «Підтримка біженців з України в медіа» за фінансування уряду Японії. Каже, роботи багато, інколи буває складно, але сил їй надає розуміння, для чого вона працює. Адже все, що вона робить, як у фонді, так і в команді щотижневика чи на волонтерському фронті, все це у допомогу людям. І від чистого серця. Я навчилася колись в житті сприймати всі виклики як за можливості. І не дивлячись на те, як це може бути важко, я їх трансформую в можливості. І навіть участь у проєкті «Молдова-1» дала теж мені багато можливостей, також моїм дітям. Бо якби я не долучилася, відповідно, потім долучилися діти. І діти також приймали участь у певних проєктах на «Молдова-1» і навчали українською молдаван, і вивчали румунську також. Тому теж гарний телепроєкт дитячий. Я дуже рада цій можливості, яка є, тому що діти інтегровані, щасливі, популярні, для них це дуже важливо в такому підлітковому віці. На запитання про її ставлення до Молдови Олена згадує, як була шокована тією добротою та любов'ю, яку відчула від молдован, особливо в перші дні після початку війни. Це була єдина причина, чому я тут залишилась, тому що Молдова для мене абсолютно чужа країна і для моїх дітей. Я тут особливо нікого не знала, крім однієї жінки, яка мене на кордоні і зустріла, і привезла сюди, в Лумініця, ми досі з нею дружимо. І вийшло так, що ми закохалися в цю доброту, в людей, в культуру, все те, що ми тут побачили і зустріли, і залишилися жити в Молдові.
Олена каже, Молдова тепер теж її країна. Я вважаю Молдову своєю, і вона відповідає мені взаємністю, я це відчуваю. Це на кожному кроці, які б не було складнощі, вона відповідає мені взаємністю і каже, да, ти своя, ти наша, залишайся. Тому Молдова, напевно, особливо для мене займає місце. Я закохалася в все, що тут є навколо. Тому Молдова мені дала любов, я багато дуже втратила, як і всі ми. Але ще більше вона мені подарувала і людей, і можливостей, і емоцій, і просто любові всередині мене. Вона мене вилікувала, ця любов, від цих депресій, від сліз, від розпачу, від втрат, які були. Ця любов мене вилікувала. Іншим біженцям з України Олена радить не відкладати життя на потім. Жити тут і зараз, віддавати дітей до школи, навчатися новому і намагатися знайти мир в першу чергу у власному серці. Просто продовжувати жити і будувати своє життя, не очікуючи, тому що найбільша проблема – це люди чекають, що все закінчиться. Не віддають дітей в школу, бо чекають. Діти вже 2 роки в онлайні тут і 2 роки були в онлайні навчання, коли був ковід. Тобто дуже багато ми викладаємо своє життя на потім. І я це дуже усвідомила так само, як і інші, що життя відкладене, є такий синдром. Куди б ми не поїхали, ми привозимо з собою себе і свій внутрішній стан. І найголовніше – це мир всередині, де б не був, навіть в тих обставинах складних, яких є, тому що вони є не тільки в мене, в мільйонів українців, які змушено виїхали, але це мир всередині. І жити там, де ти є, з тим, що ти маєш, робити те, що ти можеш в даний момент.